9 година. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Закарпатті проводять масштабну спецоперацію. Більше 300 співробітників військової прокуратури, прикордонної служби СБУ і військові зі спецтехнікою на вертольотах трусять контрабандистів. Подробиці у сюжеті. Спецоперація почалася в селі Велика Бигань. Задіяли спецтехніку і авіацію. Тут живуть брати Горвати, які, за даними місцевих активістів, приватизували 54 гектари землі прямо на кордоні з Угорщиною. Будинок Атіли Горвата оточений військовими з автоматами. Неподалік стоять бронемашини. До середини в будинок і на подвір'я правоохоронці журналістів не пускали, мовляв, проводять слідчі дії. Вказану особу підозрюють, власне, в розповсюдженні наркотичних засобів на території України та за її межами, власне, за кордоном. Вказану особу підозрюють в заволодінні, відчуженні державних земель України вздовж лінії кордону. За нашими даними, протяжність кордону з Угорщиною, яку контролювали брати Горвати, більше 5 кілометрів. Вони встановили оглядові вишки, сторожові вагончики. Там цілодобово чергували охоронці, стежили за переміщенням прикордонників і повідомляли, коли кордон вільний для переправлення контрабанди. У сільраді кажуть, землю виділяло Берегівське райуправління Держгеокадастру. Вирощували тютюн площею 40 гектарів. Один із них є депутатом у мене, Горват. Не Атіла, а Горват Олександр Карлович. Нормальна людина. Щодо контрабанди мені невідомо, тому що до мене звернення від громадян не надходило. Силовики завітали не лише до Горватів. У військовій прокуратурі повідомили, провели одночасно понад 100 обшуків у підозрюваних в контрабанді та незаконному заволодінні землею уздовж кордону. Нашій знімальній групі вдалося зняти, як правоохоронці оглядали ще кілька будинків в різних селах Берегівського району. Здебільшого вони належать дрібним підприємцям, власникам магазинів і кафе. Розмовляти з нами вони не захотіли. Закривайте двері! Поки що головним результатом спецоперації стало затримання колишнього керівника управління земельних ресурсів Берегівського району. Йому вже оголосили підозру. Сьогодні суд обере для посадовця запобіжний захід. Також знайшли канабіс і опіум, пачки грошей в українських гривнях та іноземній валюті. Суму, а також її власника у військовій прокуратурі поки що не називають. Кажуть, обшуки та слідчі дії тривають. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. На сході країни знову артилерійські обстріли. Окупанти били з важкого озброєння на півдні Донеччини по Водяному. Широкіно і Павлопіль обстрілювали зі 120-х мінометів. Вогневі удари зі зброї менших калібрів фіксували і на інших ділянках лінії розмежування. На Світлодарській дузі бойовики випустили майже сотню мін по позиціях військових. Атака тривала 3 години. Загалом 22 обстріли за добу. Жоден український боєць не постраждав, повідомили у штабі АТО. З передової матеріал моїх колег. Тут завжди тінь, і в оптику ще близьких позицій не так видно. Усі можливі отвори в будівлі колишнього інтернату для дітей в місті Мар'їнка драпірують чим можуть. Тут майже завжди темно. З навколишніх териконів, які контролюють окупанти, ворог веде неприцільний снайперський вогонь. Снайпера дуже часто по нас працюють, можна сказати, майже кожен день. Але ми позиції нормально укріпили, замаскували, то в їх поки що, слава Богу, не дуже виходить робота. Майже кожен день по позиціях 30-ї бригади, прославленої у боях за визволення Донбасу, бойовики ведуть вогонь з гранатометів, кулеметів і мінометів. Така крупнокаліберний, виходить, пулемети по нам обстріли. Ні, ну, прилітало, виходить, десь терикона, вот, виходить, ці, як і 82-й. Як ми себе ведемо, як реагуємо? Ми? По команді. По команді дають команду, отработують просто, отрабатують просто. Стрілецька зброя, більше нічого такого. Навіть не крупно, все нормально. Просто, щоб знали, що ми теж готові дати адекватну відповідь в будь-який момент.
Тільки минула ніч для захисників позиції інтернат видалася відносно тихою. Це за весь час ротації військового підрозділу. Проте ніхто не розслабляється, очікують нових атак противника. Українські солдати почали полювання на ворожу броньовану машину піхоти. Спеціально підготовлені групи вели вогонь від самого ранку. Почала працювати БМП-2 з застосуванням ПКТ та пушки 30-го калібру. А і також сьогодні працювала ДШК. По даним радіоперехвату, також нам стало відомо, що ворог буде працювати десь після обмінний час. Ворог обстріляв наші позиції з підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів. По наших бійцях російські найманці вели вогонь понад годину. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. Один із підозрюваних у смертельному ДТП в Харкові, Геннадій Дронов, може оголосити сухе голодування. Через рішення апеляційного суду Дронова залишили під вартою до 19 грудня. Напередодні він узяв участь у слідчому експерименті. На місці трагедії показав, як саме рухався його автомобіль і де був у момент зіткнення. Нагадаю, місяць тому Lexus під керуванням студентки Олени Зайцевої на великій швидкості зіштовхнувся з Volkswagen'ом Геннадія Дронова, який рушав із перехрестя на жовте світло. П'ятеро людей загинули на місці, ще одна дівчина померла. Через тиждень у лікарнях залишаються три жінки. Поліція обіцяє завершити слідство до кінця місяця. Требування справедливості, ребята. При яких условиях прекратите? Когда справедливо все рассмотрите. Вы свидетели, вы все видели. Есть видео, есть куча людей свидетелей. Все это есть. Я вважаю рішення необ'єктивним і, звісно, ми будемо звертатися до Європейського суду з прав людини. Тому що нами в апеляційному суді було надано ґрунтовні заперечення на рішення суду, слідчого судді першої інстанції. Автівкою по супермаркету у тому ж таки Харкові чоловік роз'їжджав торговельним залом на власному автомобілі. Як розповіли свідки пригоди, він протаранив двері магазину і в'їхав до приміщення. У поліції повідомили водієві 32 роки. Правоохоронці, які прибули за викликом, помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Неадекватного водія затримали. Серед відвідувачів супермаркету постраждалих немає. Марихуани на мільйон гривень вилучили прикордонники на адміністративній межі з Кримом. 16 пакунків із зіллям автівкою намагалися перевезти на півострів двоє українців. Під час обшуку автомобіля правоохоронці вилучили понад 17 кілограмів наркотиків. Нелегальний цех з обробки бурштину виявили правоохоронці на Рівненщині. Готові прикраси із сонячного каменю ділки експортували до Туреччини, Китаю і Таїланду. Виробниче приміщення, в якому працювало п'ятеро жінок із Рівного, орендував громадянин Туреччини. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 150 кілограмів каменю серцю та більше 200 готових виробів. Правоохоронці з'ясовують, звідки надходив бурштин. День передчасно народжених сьогодні відзначає світ. Таких кожна десята дитина на планеті. В Україні 22 тисячі на рік. У багатьох чимало проблем зі здоров'ям. Одна з них – часткова чи повна втрата слуху. А все тому, що діагностують цю ваду із запізненням. Тему продовжить Поліна Спасенко. Собака. Бака. Лежить. Лежить. Віті майже 5. Для нього кожен день боротьба за нові слова – почути і вимовити. У хлопчика тугоухість 4-го ступеня, на межі з глухотою. Радуюся кожному слову. Може 100 разів повторити, і тільки потім це слово раз, і в нього вийшло. І причому от йому настільки подобається, коли у нього так красиво виходить. Вітя з'явився на світ передчасно, на 6-му місяці вагітності. Хлопчик важив менше кілограма, був одним із двійнят. Второго мальчика нету. Второй мальчик умер через сутки. А маленький Вітя замість маминих обіймів потрапив до реанімації. Штучне дихання, трубки для годування, потім відділення Охмадиту. За своє життя малий пережив 5 операцій на різних органах. У 4 місяці немовляті вперше перевірили слух. У нього на 95 децибелах немає реакції на обоих ушках. Все почему-то, ну, от говорили, що він недоношений, і ще дітки та виводи дуже рано. Офіційного діагнозу лікарі не ставили, мовляв, панікувати рано. Також на наступна перевірка підтверджувала підозри батьків. В 11 місяців хлопчикові купили перший слуховий апарат. Після року діагностували туговухість, а в 2,5 поставили імплант. Таких, як Вітя, дітей з вадами слуху на кожну тисячу передчасно народжених до 4 десятків. Дар'я щодня працює з такими вихованнями. Вони просто на якийсь період починають відставати, затримуватися у волинєвому розвитку. Тобто дитині 3 роки або 5 років, але ми трохи відстаємо від цієї норми.
Педагоги кажуть, що раніше виявити проблему, тим легше дитині потім наздогнати ровесників у навчанні та розвитку. От тільки в Україні програма ехоскринінгу працює лише в кількох областях, та й то у спеціальних центрах для передчасно народжених немовлят, такі у Харкові, Вінниці та Полтаві. Решта українців вимушені звертатися до приватних клінік або державних медзакладів, якщо там є необхідне обладнання. Таким діткам повинні проводитися скринінгові програми наблюдення. С момента рождения проводится несколько скрининговых программ, и в том числе и контроля за зрением ретинопатии, контроль за слухом, контроль за созреванием дыхательной системы. Через брак спеціальних центрів батькам доводиться сподіватися радше на власну наполегливість. Мама Віті переконана, її зусилля не марні, адже син старанно промовляє нові слова і сумлінно вчиться писати. Катерина шкодує лише про одне, що діагноз не поставили раніше. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Спалах кору на Буковині. Уже занедужило майже 150 дітей, здебільшого школярі. Спершу хвороба зачепила гірські райони області, згодом поширилася по всіх райцентрах. Лікарі розповідають, основна причина – відмова батьків від щеплень. Часто через релігійні переконання. Зараз малеча в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні, частину лікують вдома. Фахівці вкотре переконують не нехтувати вакцинацію, адже хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Війна за ґрунтову дорогу точиться в одному з районів Кропивницького. Просто на шляху заможний чоловік почав зводити паркан і будівлю. Уже навіть устиг підготувати фундамент. До сусідніх осель тепер можна пройти лише вузьким провулком. А от під'їхати машиною, приватною, медичною чи пожежною – зась. Сусіди забудовника, самозахопника вимагають зупинити будівництво. Але той каже – усе законно. Особливості міського планування по Кропивницькому – далі в сюжеті. Це мікрорайон Арнаутове на околиці Кропивницького. І ще місяць тому посеред ґрунтової дороги робітники почали закладати тут фундамент і зводити паркан. Сусідів це неабияк обурило, адже тепер швидка не зможе під'їхати до кількох будинків, де мешкають пенсіонери. Оце навіть, якщо він тут буде забор ставити, тут скора не розвернеться, тут сміттєзбиральна машина не розвернеться, тут пожарна машина не розвернеться. Я хочу сказати, ось у цьому будинку живе інвалід, який вже більше 20 років, так? Прикований до крісла. Тут буде забор, тут все огородиться, і все буде на цьому закінчилося. Тобто він наплівательський от на всіх нас відноситься. А тут в основному всі пенсіонери, як ви бачите, так? Да? Будується тут головний інженер місцевого підприємства. Знімати себе він заборонив, але показав документи. Ця частина дороги тепер належить його родині. Можна вас ближче попросити? У мерії нам підтвердили, майже 700 квадратних метрів віддали родині у власність іще кілька років тому. Чи було це законно, наразі не знають. Що стосується там правочинності чи правомірності оформлення документів, ну це вже треба запитувати, піднімати документи, дивитись на висновки, на погодження там і так далі. Тобто непроста процедура і дуже довга. Чиновники вже пообіцяли попросити забудовника звільнити частину землі для проїзду машин. Та чи дослухається він – невідомо. Олена Брінза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Сенат США ухвалив оборонний бюджет, який передбачає 350 мільйонів доларів допомоги Україні. Про це у Фейсбук повідомило посольство України у США. Проект закону дозволяє надати Україні летальне озброєння оборонного характеру, зокрема, радіолокаційні засоби протиповітряної оборони та спостереження за надводною ситуацією, військово-морські протимінні засоби, кораблі прибережної дії та берегової охорони. Документ також передбачає фінансування реабілітації поранених українських військовослужбовців та підготовку українських медиків. Тепер законопроект має підписати президент Трамп. У Парижі вогонь знищив одну з найстаріших книгарень міста. Історичне приміщення в туристичному кварталі спалахнуло після відкриття фотовиставки. Вогонь охопив два поверхи будівлі. За попередніми даними, постраждало семеро людей. Причину займання ще встановлюють. Книжкова крамниця із середини ХХ століття слугувала культурним та інтелектуальним осередком Парижа. Свого часу її відвідували Жан-Поль Сартр, Симона де Бовуар та Альбер Кам'ю. Унікальну операцію з трансплантації виконали у Польщі. Хірурги Інституту онкології у місті Гливице пересадили одразу кілька органів у горлі й шиї. Втручання минуло успішно. Тему продовжить Анна Смолова.
63-річному пану Кшиштофу діагностували рак гортані після перенесеної трансплантації печінки у 2008-му. Йому повністю видалили орган, тож ані говорити, ані дихати самостійно він не міг. Тривале подальше лікування результатів не принесло. Останні 5 років чоловік не міг вимовити жодного слова, а дихав через трахеостомічну трубку. Зазвичай такі пацієнти не контактують із навколишнім світом. Вони зачиняються у своїх домівках і просто доживають віку. Місяць тому хірурги Інституту онкології у польському місті Глівице провели операцію з пересадки гортані. Тривала вона 11 годин. І тепер Кшиштоф може розмовляти. До операції я не міг вимовити ні слова. Тепер тішуся, адже знову навчаюся говорити. Професор інституту Адам Мацієвський пояснює, це одна з найскладніших операцій у сучасній трансплантології. Адже пересаджувати доводиться одразу кілька органів. Як і все нове, таке оперативне втручання може спричинити непередбачувані наслідки. Все, що ми зараз робимо, це експеримент. Немає ані підручників, ані досвіду у цій сфері. Наша клініка торує новий шлях, адже анатомічна система шиї дуже складна. Під час цієї операції у жовтні лікарі найбільше боялися, що імунна система пацієнта не прийме чужі тканини. Якщо при пересадці органів нам вдається хоча б частково подолати імунний бар'єр пацієнта, аби якимось чином змінити реакцію імунітету до нової тканини, от тоді це стане справжньою революцією. Такі операції дадуть змогу рятувати життя пацієнтів, у яких відмовили одразу кілька органів і немає інших варіантів лікування. Анна Асмолова, новини, телеканал Інтер. У Швеції врятували рідкісного білого лося. Тварину помітили у лісі поблизу міста Вермланд кілька місяців тому. Подивитися на цікавинку з'їжджалися з усієї країни. Утім, місцеві були не в захваті. Люди скаржилися до поліції, що бояться виходити на двір, бо там бродить лось. А одна жінка, зустрівши його, навіть впала від переляку і травмувалася. У поліції вирішили застрелити тварину. Цьому завадили захисники природи. Створили онлайн-петицію, яку вже за перші 5 годин підписали більше 20 тисяч людей. Незвичний двобій рептилії зняв на відео британський турист, який відпочивав у Паттайі. На кадрах видно, як змія обкрутилася навколо геккона, щоб його придушити. Але той не розгубився, добряче вкусив нападницю та міцно тримав її кілька хвилин. Британець, зрештою, вирішив розтягнути рептилій та простежив, аби ті розійшлися у різні боки. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже опівдні від Олексія Фадєєва. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі.